Место у вас вообще не фиксатор. Так, неправильно. Ось его место. Бачите, фіксується. Не так. Спочатку магазин від'їдемо, а потім перевіряємо. В магазині може бути патрони. Там може бути. Ну що, патрони закінчились повністю. Потім ще раз Прямо зараз я займаюся, ну, точніше навчаюся стрільби із пневматичної гвинтівки по цілі. Як гадаєш, ці навчання будуть корисними в майбутньому? Може здатися в житті? Так, більше таке, що як чоловікам, яких забирають на фронт. Це надзвичайно цікаве і потрібне навчання, адже медичні допомоги ми можемо надати в будь-який момент, коли людині стало погано. Ми будемо знати, що робити, щоб і, можливо, врятуємо життя її. Також вчитися стрільби. Стрільба нас також може знадобитися, адже ми живемо в військовий час і ми не знаємо, що нас буде в майбутньому, тому в будь-який момент воно знадобиться. У мене дух зашкалює просто. У мене такий адреналін від того, що я стріляю, а коли попаде, я десятку попала з того, що другий раз стріляла. Зараз я вчусь літати на дроні. У нас є декілька комп'ютерів, ми запускаємо на всіх дрон-симулятор. Ну, це наразі дуже відома програма. І вчимось літати. Я вважаю, ці навики є дуже корисними, тому що наразі така ситуація, що може настати момент, коли ці навики знадобляться. Так, навіть якщо скоро станеться перемога, то така навичка все одно знадобиться в житті. І, як ми знаємо, війна досі йде, тому на момент, коли військова закінчиться, ця навичка може знадобитись тим, хто збирається йти в військову справу. Thank you.
недавно відкрився центр такий насильний національно-патріотичного виховання, де учні старших класів на уроках захисту України мають змогу практичні навички набути. Це стрільбі з пневматичної гвинтівки, пістолета, військової топографії, ознайомитися з мінною безпекою і навчитися правилам поводження зі зброєю.